Харківські розробники створили аналог канадських «Spider Boots» – протимінних чобіт. Це спеціальне взуття для військових та саперів, яке здатне вберегти ноги від ампутації, якщо випадково наступили на міну. Замовлення на такі чоботи харків'яни отримали від місцевих вибухотехніків, які нині активно розміновують деокуповані території Харківщини. Як відбулися перші випробування захисних чобіт, бачила Оксана Нечепуренко. Ці чудернацькі чоботи – протимінні черевики. 2 хвилини накріплення ноги і можна рушати на небезпечні ділянки. Якщо мета – зберегти собі ноги, то це саме для цього. Якщо мета – йти танцювати, то, звісно, важкувати. За мирних часів на цьому підприємстві ремонтували автомобілі. З початком повномасштабної війни налагодили виробництво бронежилетів 5-го класу. А нещодавно зацікавилися новими розробками для саперів. Мого родича, дальнього родича, скажімо, знайомого, відірвало пальці. Він розмінував, а евакуював авто і підірвався на цьому ліпістку, чи як воно називається. І тоді була ідея зробити такі броньовані стельки в черевики, але вона дуже така складна виявилася і не дуже ефективна. І з цією ідеєю я прийшов до ДСНС. Рятувальники передали виробникам канадські Spider Boots, аби ті створили щось подібне. Адже оригінальне виробництво припинене. Робота почалась ось з такого оригінального зразка, який передали нам ДСНС. Це якраз і є той черевик, який розроблювала канадська якась там компанія. Я так дуже не розбирався. Я одразу підібрав туди кріплення, ось воно. Таке саме, як і в них. Власну модель інженери розробили за місяць. Кажуть, довелося повозитися, обираючи матеріал та змінюючи конструкцію. Первоначально ми зняли силиконову матрицю з ізделія. Питалися їхні ножки повторити, це скульптурний пластилін спеціальний. Ну, вирішили, що це якби дуже складно. Ну, так як у нас був 3D-принтер, інженер, він нам нарисував свої ножки. З допомогою 3D-друку накладається пластик слоями і ось таким чином накладається слоями. І коли він у зборі, то він має непогану стійкість до ударів, до гнуття. Кожен чобіт важить близько 4 кілограмів і має захистити ногу сапера не так від переломів, як від травматичної ампутації. Якщо ти наступаєш ногою на міну, то п'ято контакту, воно якраз під твоїми пальцями або стопою, п'яткою. А якщо ти в цих черевиках, то п'ято контакту, воно йде трішки далі від самої ноги. Вибухова хвиля, вона розсіюється завдяки пологому такому корпусу. Канадські спайдербутси добре себе зарекомендували під час гуманітарних розмінувань в Азії та Африці. Ефективність харківського аналогу довели польові випробування. Так звана пелюстка, 40 грам вибухової речовини. Відірвало лапки, які можна замінити, болти на місці, захисний корпус на місці, нога ціла, кріплення ціле. Друге випробування, це була міна ПММ-2, 100 грам вибухової речовини. Відірвало також лапки, трішки зламало корпус, кріплення ціле, взуття ціле, ногу зламало, але не відірвало, сталося кінцівка на місці. І третій експеримент випробування – це міна ПММ-1, 200 грам вибухової речовини. Наступили на неї іззаду, перевірити, як веде себе задня площадка. Розірвало корпус, болти на місці, ножки відірвало, зламало кріплення, але, як ми можемо побачити, взуття ціле. Розробники вже мають замовлення на виробництво першої партії протимінного взуття для харківських саперів. Також зацікавився спайдербутсами обласний департамент цивільного захисту. Каже, чоботи стануть у пригоді і електрикам, які відновлюють енергопостачання на деокупованих територіях. Оксана Нечепуренко, Антон Авіжас, Харків, 5-й канал.
Мобільна стоматологія днями вирушить з Одеси до Херсонщини. Дантисти-добровольці допомагатимуть пацієнтам на деокупованих територіях, де здебільшого доступу до якісної медичної допомоги немає. Як організовували мобільну стоматологію, знає Ольга Донська. Пацієнт в такому от положенні, і далі вже лікар собі буде фіксувати пацієнта, як йому буде зручно. Волонтери показують, як прийматимуть пацієнтів у стоматологічному кабінеті на колесах. На медичний заклад переобладнали вантажний фургон. Стіни утеплялися, тут у нас йдуть панелі з НДФ ламінованого. Меблі всі зафіксовані, прикручені до стін. Збирати гроші на пересувний стомат-кабінет волонтери почали півроку тому, коли побачили ажіотаж на стоматологічні послуги в мобільному госпіталі в Одесі. Ми, звісно, узнали стоїмость готового автомобіля, і він виходив 200 тисяч євро. А вот это готовый автомобиль, который предлагали нам приобрести за рубежом. Это, конечно, баснословная сумма. Сейчас собрать ее очень сложно. На данный момент этот автомобиль так где-то и выходит в 5-6 тысяч долларов. Автомобиль передали украинцам друзі з Литви. У нас тут автоклав є, который полностью, да, вот мы стерилизуем инструменты, помет там рядом с вами для хранения инструментов. Установочка отлична стомат-установка, кондиціонер. Професійне обладнання для мобільної стоматології допомогли зібрати іноземні дантисти. Зарубіжні стоматологи подарили стоматологічне крісло, установку, це було із Чехії. Із місцевих стоматологів у нас є поки з ними предварительні договоренності. Ну, от, наприклад, вчора нам подарили розходні матеріали, там бори, всякі пломбировочні матеріали. Що нам потрібно докупити? От у нас зараз на повістці рентген. Это вещь, которая уже нас задерживает. Головна перевага мобільної стоматології – повна автономність. Для цього її обладнали генератором та зробили локальний водогін. Як подача води, так і каналізація. Здесь ми встановили гідрофор, бак з чистою водою. При включенні крана воно автоматично, да, включає воду в кран, бак на 100 літрів. Мобільна стоматологія планує працювати на деокупованих територіях, де доступ до медичних послуг дуже обмежений. Дантисти зможуть надавати майже всі профільні послуги, крім протезування. Екіпаж складатиметься з двох стоматологів та водія. Сложно вовремя обращаться в деокупованих територіях ввиду відсутствия стоматолога, да, зачастую так буває, ввиду плохой там гигиены из-за отсутствия воды, плохого питания, да, стрессов постоянных. Поэтому такие ситуации, ну, да, чаще возникают, чем в мирных городах. Это острая боль и осложнение этой острой боли, да, хронические гнойные процессы. У свою першу ротацію мобільна стоматологія вирушить вже на початку квітня. Спочатку лікуватимуть пацієнтів на деокупованій частині Херсонщини. У першу поїздку вирушить і волонтер Олександр, який власноруч допомагав обладнувати автівку в стомат-кабінет. В Херсоні 2 тижні назад був останній раз. Під час обстрілу в тому числі був вже, ну, трішки є розуміння, що і як відбувається. З того, що я бачив, в тому ж Херсоні не працює, ну, нічого не працює. Там один магазин на все місто, і люди є. Населення залишилось, ну, можна сказати, там відсотків 20, але люди похилого віку і хто вирішив залишитися, вони ж теж хворіють так же само, як і всі. Тому такий автомобіль дуже необхідний, тому що з зубним болем боротися в одиночку дуже важко. Тепер завдання волонтерів – знайти спонсорів, які зможуть фінансувати дорожні витрати для медиків-добровольців. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.